Понад 3 мільйони людей потребують гуманітарної допомоги на сході країни. Пенсіонери, діти, люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї – найбільш вразлива категорія населення. За час бойових дій наймасштабнішу підтримку жителям Донбасу надав гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Рейси з продуктами їдуть безперервно в прифронтову зону. Про тих, хто дуже чекає цієї допомоги – у наступному сюжеті. А хто так може жити? Так душу мирних жителів роздирає війна. На цій вулиці в Павлополі живуть самотні жінки. Все повністю вимерло. Молодіжа вся уїхала в город. Одні отакі от ми, пенсіонери, залишилися. Справитися з самотністю, коли довкола війна, важко. Чоловік Людмили Цурикової помер рік тому від хвороби. На його могилу вона ходить мало не щодня. Так, в магазин йду, так і захожу к нему. Побесідую з ним. Без чоловічого плеча виживати важко. Але жінки намагаються підтримувати одна одну. Води в селі немає з весни. Користуються технічною. Зі свердловини у Людмили Цурикової. Набирають водичку, тому що нету води більше. Так зможуть полити городи. Дякую, Павловна. Свою ділянку пенсіонерка обробляє не щодня. Часто вулицю накриває вогнем. Розривали снаряди, звісно. От у сусіда моєго. Отут один упав, один там. Але на овочах довго не протягнути, каже Людмила Цурикова. А на повноцінне харчування грошей нема. Як можна вижити? Ось представте, 1600. Ці набори виживання – справжній порятунок для неї і сотень тисяч людей на Донбасі. Десятки населених пунктів на сході країни залишилися виживати вздовж лінії зіткнення. Люди втратили роботу, яка в них була. Навколишні поля, найближчі поля, чи ближче до лінії розмежування, вони заміновані. У них дуже важка ситуація. Допомогу Ріната Ахметова доставляють 85 прифронтових населених пунктів. Майже в кожному населеному пункті говорилося про штаб Ріната Ахметова. Ніхто це не заперечує. Це гарна ініціатива допомагати місцевим жителям. Це дуже важливо, щоб люди пам'ятали, що про них не забувають. Якщо людина допомагає, це вже показує її досить високий рівень. Понад 6 тисяч 12-тонних вантажівок протягом 4 років постійно у будь-яку погоду доставляли продукти на логістичні центри. За час бойових дій привезли понад 132 тисячі тонн продовольства. Сформовано і видано більш як 12 мільйонів наборів виживання. Я звертаюся до Рінату Леонідовичу Ахметову. Огромне вам спасибо, що ви нас не забуваєте, що допомагаєте нам. Ми дуже благодарні. Нас він один не забуває. Да. Ринат Ахметов. Пакети з гуманітарною допомогою штаб і далі доставляє мирним жителям Донбасу. Без цієї підтримки людям не вижити. Ну, надіємося, що війна закінчиться, що буде все добре у нас, все наладиться, будемо жити, як раніше. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля. Деталі.